пам'ятну капсулу фундамент кафедрального собору в Тернополі заклав предстоятель Православної церкви України Епіфаній. На Тернопільщині зростає кількість хворих з ковідом. Епідеміологи прогнозують пік захворюваності. 250 бігунів взяли участь у 26-му пробігу «Тернопільська озеряна». Спортивний захід відбувся на підтримку Збройних сил України. Пам'ятну капсулу у фундамент кафедрального собору в Тернополі заклав предстоятель Православної церкви України Епіфаній. Храм на честь святих рівноапостольних Кирила та Мефодія будують на вулиці Чернівецькій. Храм, який постане завдяки благословенню Божому, але через наші руки. Бо кожен із нас має можливість долучитися до такої угодної великої справи, побудови нам. Тому що ми живемо у цьому світі певний проміжок часу. А храм, який буде побудований, в ньому буде постійно винути молитва до Бога. Так побудоване храмове богослужіння, що під час звершення постійно буде молитва за фундаторів, за будівничих, та жертвотанців. Тому ми маємо таку унікальну можливість долучитися до такої величної справи. Також предстоятель Православної церкви України Епіфаній очолив літургію за перемогу України, здоров'я та мужність воїнів у храмі Різдва Пресвятої Богородиці у Тернополі. На Тернопільщині зростає кількість хворих на COVID-19. Пік захворюваності епідеміологи прогнозують на початок жовтня. Про це розповіла головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, за попередній тиждень епідеміологи підтвердили коронавірусну хворобу в 1653 людей. Це на 345 випадків більше, ніж за тиждень до того. Ріст на 26,4%. За попередній тиждень ми говорили, що ріст складав на 8,3%. От вже ми бачимо навіть у відсотках, що ситуація ускладнюється. 5 летальних випадків за останній 36-й тиждень проти 3 випадків за попередній 35-й тиждень. Зросли показники захворюваності на 100 тисяч населення. Захворюваність в області на 100 тисяч населення складає 288 випадків. Заповненість ліжок складає близько 25%, тобто запас ліжок в нас є, медицина справляється з хворими, які госпіталізовані. Зросла захворюваність серед медпрацівників, а також зараз хворіє більше дітей і вчителів, розповідає Оксана Чайчук. 280 випадків за 36-й тиждень проти 170 за попередній. 41 випадок серед медиків за попередній тиждень – 38. 74 випадки серед працівників закладів освіти за попередній – 24. Це, звичайно, пов'язано з тим, що розпочалося вже навчання в офлайні і є контакт. Власне бачення образу Соломії Крушельницької представили у творчих роботах учні мистецької школи, що діє при Тернопільському мистецькому фаховому коледжі імені Соломії Крушельницької. За словами викладача образу творчого мистецтва цього закладу Богдана Федорєва, це 14 робіт, які намалювали діти віком від 12 до 14 років. На Тернопіллі 2022 рік був оголошеним роком Соломії Крушельницької. І коли ми довідались про таку визначну дату і про таке міроприємство, наші учні вирішили зробити серію робіт, присвячені Соломії Крушельницькій. Борщівська Вероніка. Вона взяла документальну фотографію Соломії Крушельницької і зробила такий свій, то називається, графічно-декоративний варіант рисунку. І ще, щоб показати національну традицію на фоні українського прапора. Роботи виконані у чотирьох техніках: графічно-декоративні малюнки, акварель, скульптурний пластилін, картини на склі та шовку, каже Богдан Федорів. І після цього, як ми зробили роботу, ми випустили книжку таку гарну. Всі книжці ми показали так само, всі роботи. Значить, така. Біографія Соломії Крушельницької. О, і ті всі роботи, що я вам показав, вони тут є. Ну, і ззаду ми показали графічна робота «Калашники Лони», фотографії дітей, які взяли в цьому проєкті участь.
14-річна Іванна Заставецька виконала свою роботу на склі. Дівчина каже, малювала 2 дні. На папері робити дуже скучно все-таки. Це проста робота, на склі якось цікавіше, і вона потім виходить навіть якось краще. Вона мені подобається як особистість, тому що дуже надихає, що в Тернополі людина є така талановита, яка її прославилась на весь світ, яка виступала в зарубіжних театрах. 23 вересня виповнюється 150 років від дня народження української оперної співачки Соломії Крушельницької. Народилася вона в селі Білявинці на Чортківщині. Навчалася у Львівській консерваторії. Виступала в театрах України та Європи. Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів. Так, у сквері Андрея Шептицького у Тернополі вшановують українців, яких примусово виселили з етнічних земель у 1944-1951 роках. У хорі національно-патріотичної пісні «Заграва» співає Ольга Цеплик. Сім'ю жінки депортували до Сибіру, де й народилася Ольга. Я депортована. Я репресована. Я народилася в Сибірі в 50-му році. Мою сім'ю сюди депортували на Сибір. Але чоловік мій, він з сім'ї лемків, де вони зараз, вся сім'я проживає великою ходачкою. Батьки приїхали із Польщі з 4 дітьми, а тут ще народили 6 дітей. Сім'я велика, фамілія Цеплики дуже велика, дуже співуча, дуже патріотична. Ну і ми з чоловіком разом в хорі співаємо. Ольга Цеплик каже, в хорі «Заграва» 36 співаків, частина з них депортовані з лемківських земель. Щоб вшанувати людей, які загинули під час примусового виселення, священики відправили панахиду. Нас старалися розпорошити, щоб ми не були в одному місці, щоб, не дай Боже, не вернулись. Хтось залишився на Донбасі, хтось залишився на Одещині, хтось на Херсонщині, хтось залишився в Києві, хтось на Львівщині, хтось на Тернопільщині. Я буду судити по своїй сім'ї, у мене сім'я вся була розділена і фактично від Львова по 2-3 хати, по 2-3 хати в якесь село. Фактично вся сім'я розсипана, розсіяна, навіть не раз хіба збираємося на якийсь похорон чи якусь там річницю. А то й все. Бо далека відстань, та й старшими вже стали, а багато кого вже і немає. Примусово виселили з домівок понад 700 тисяч українців, розповідає голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Олександр Венгринович. Каже, цю операцію провели за так званою угодою про взаємний обмін населенням, яку Українська Радянська Соціалістична Республіка та Польща уклали 9 вересня 1944 року. За його словами, людей тероризували, застосовували репресії та конфісковували майно. Це були страшні події. Події, які ми мусимо пам'ятати. Ми мусимо пам'ятати оцей стогін, плач, прощання з рідною батьківщиною наших батьків. Ми мусимо пам'ятати оці товарні вагони, розбиті, знищені, в яких пакували, не поселяли, а пакували по 2-3 родини. Олександр Венгринович каже, Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроєкт, який визнає депортованими громадян України, примусово виселених із території Польської Народної Республіки у 1940-х роках. Розповідає, документ готує до другого читання. Людмила Путькалець, Оксана Галіяж, новини на Суспільному, Тернопіль. У Борщівському краєзнавчому музеї відкрили виставку вишиванок. Тут 80 автентичних борщівських сорочок, вишитих в 20-30-х роках минулого століття. Найдавнішій жіночій вишиванці майже 150 років, каже учена секретарка музею Леся Грабик. Це найдавніша сорочка, вона датується кінцем 19 століття і вона походить з села Горошова. Так само тридільний поділ рукава. І по ній видно, що вона має, адже полотно, воно має здатність зношуватися, спиратися. І от ця сорочка в такому стані, але ми бережемо її і пишаємося, що ми можемо навіть сказати, що в нас є така сорочка ще з 19 століття.
Традицію борщівської вишивки пов'язують з періодом татарських набігів на українські землі, розповідає Леся Грабик. Чимось підзвучне з сьогоднішнім часом, коли нашу землю топче російська орда. Тоді, в той час, було в нерівному бою знищені всі чоловіки. І жінки знак трауру дали обітницю вишивати чорні вишиті сорочки, знак смутку. І ця традиція була дотримана і на весілля, і на похорон, і на святкові дні жінки одягали на Борщівщині чорну вишиту сорочку. Сорочки, які представлені в музеї, пошиті з конопляної тканини. Окрім жіночих, тут також є дитячі та чоловічі вишиванки. Леся Грабик розповідає, узори вишивки передавалися з покоління в покоління та в кожному селі мали свою особливість. На одній з вишиванок, наприклад, нанесені заборонені на той час українські символи. В нашій колекції сорочка, яка датується початком 20-го століття, 20-30-ми роками, і вона має в своїм орнаменті заховані символи, наші символи українські, які на той час були забороненими. Тут тризуб і прапор. І скажімо, яка велика мужність цього чоловіка, який міг одягнути цю сорочку, та й самої жінки, яка хотіла своєму чоловіку вишити таку сорочку. Виставка триватиме до 8 жовтня. Гроші, виручені з продажу вхідних квитків, передадуть на потреби Збройних сил України. Оксана Максимлюк, Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. На набережній Тернопільського ставу збираються учасники пробігу. Щоб зареєструватися, вони повинні зробити грошовий внесок. Частину цих грошей відправлять на потреби Збройних сил України, розповідає організаторка заходу Вікторія Безгубенко-Гнатишин. Серед учасників 73-річний Микола Кузьменко. Чоловік розповідає, тренується щодня. Я кожного дня від комбайну на колоставу до комбайну 12 кілометрів бігаю. І всю зиму з голим торсом бігаю. Тобто закалювання. Ну і морж. Вперше біжить дистанцію у 9 кілометрів тернополянин Назар Каспрук. Каже, бере участь, щоб підтримати українських військових та випробувати власні сили. Цьогоріч організатори змінили формат тернопільської «Зоряни», розповідає Вікторія Безгубенко-Гнатишин. Ми цього року ввели формат онлайн забігу, тому загальна кількість у нас 250 учасників, в тому числі близько 20 учасників онлайн. Біжать з нами і люди-бігуни, і Німеччина, і є Канада, і є Британія, є Польща, є Хмельницький, Київ, біжить практично вся Україна. Перед стартом тернопільські танцівники влаштували концерт для учасників та їхніх вболівальників. Також традиційна розминка перед забігом. Її проводить тернопільська спортсменка Наталя Тяжола. Об 11-й годині учасники виходять на старт. Першим фінішує тернополянин Ігор Заремба. Його час – 30 хвилин 28 секунд. Планомірно не готувався, тому що не було стартів, і я не певний був, що Зоряна буде, тому що все поміняли. А просто зарядку зранку зробив, як завжди. Я не думав, що буду перший, але думав, що буду в тройці. Тому що сьогодні конкуренція трохи слабша і через те. Погода трошки вплинула на результат, я думаю, мінус. Приблизно відняла, верніше додала десь хвилину, може 30 секунд. Першою у категорії жінки та дівчата стала 16-річна Ольга Правецька. Дівчина каже, подолала дистанцію у 9 кілометрів за 37 хвилин та 30 секунд. Я професійно займаюся бігом вже 4 роки і я розраховувала свій час, як пробігти правильно. Я попередньо бігала дистанцію просто так для себе. Погода класна, якби не дощ, було б трошки легше, кросовки всі були мокрі. Тернопільську «Зоряну» проводять з 1997 року, розповідає її ініціатор Василь Сидорчук. Чоловік каже, участь у першому забігу брали 10 людей і собака. Серед бігунів була одна жінка. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.